ранку. Це програма «Квадратний метр». З вами я і ведучий Антон Середа. Від сьогодні ми в програмі «Квадратний метр» будемо відтворювати інтер'єри країн світу. І сьогодні в нашій програмі ми відтворимо справжній український інтер'єр через призму сучасності. Україна – держава в Східній Європі. На півдні омивається Чорним і Азовським морями. На сході, північному сході – межує з Росією. На півночі – з Білорусією. На заході – з Польщею, Словаччиною та Угорщиною. На південному заході – з Румунією та Молдавією. За станом на 1 березня 2008 року чисельність населення України склала 46 мільйонів 314 тисяч чоловік. Назва Україна вперше зустрічається в Іпатіївському літописі у 1187 році. Існує декілька теорій походження назви Україна. За однією з них назва походить від спільнослов'янського слова «прикордонна область». За іншою версією топонім Україна походить від старослов'янського «украяти», що означало «виділяти частину із загального». Існує і третя версія. Назва Україна походить від слова «край» – країна, тобто просто земля заселена своїм народом, а українець означало співвітчизник. Але у сьогоднішній програмі ми акцентуємо увагу на іншому важливому аспекті української історії – народній архітектурі. У нас сьогодні унікальний герой. Уявіть собі, за національністю він росіянин, військову службу проходив в Білорусі, а для життя обрав Україну. Каже, що він її дуже любить. Олександр Миколайович, знайомтесь з ним. Доброго ранку вам. Доброго утра. Так, скажіть, будь ласка, що ви мали на увазі, коли написали нам, що ви хочете створити інтер'єр в українському стилі з європейським обличчям, і що то за кімната, над якою сьогодні ми будемо працювати? Понимаете, имею свою квартиру, но ввиду обстоятельств своими руками я не в силах произвести ремонт, поэтому обратился к вам за помощью, чтобы с вашей помощью сделать гостиную, кухню, чтобы было приятно принять гостей, попить кофе, пообщаться с людьми. И почему я вот обратился к вам, чтобы с вашей помощью сделать украинский интерьер с европейским лицом? Без этой приевшейся шароварщины. Ну що ж, я не бачу нічого складного. Я думаю, що абсолютно все те, що ви хочете, ми вам зробимо. Скажу більше. Над вашим інтер'єром сьогодні буде працювати українець, який довгий час жив в Бельгії та Сполучених Штатах Америки. Уявляєте? І саме він буде відтворювати український інтер'єр з європейським обличчям. До речі, давайте з ним зараз, з цим дизайнером, і познайомимось. У нас уже есть начало. Начало, оно поставлено на хорошем фундаменте. Фундамент – это то, что человек любит природу. Мы постараемся сделать дерево, которое имеет характер. Олексій Степанов – професійний дизайнер, скульптор, майстер, визнаний всією Європою. Він народився у Києві у сім'ї архітекторів. У юні роки активно займався спортом, грав у футбол за юніорську команду «Динамо Київ» та за бельгійський клуб «Лієж». Після закінчення образотворчого факультету Бельгійської королівської академії мистецтв у Лієжі Олексій працював у престижній фірмі, яка виготовляла копії скульптур для двох найвідоміших музеїв світу – Британського музею та Лувру. За 4 місяці Олексій став керівником майстерні, і фірма запропонувала йому контракт на все життя. Проте Олексій прагнув творчості. У Брюсселі він знайшов невеличку фірму, яка займалася цікавими креативними проектами. З приходом Олексія Степанова у маленької фірми почалися справжні творчі проекти. Перший серйозний проект Олексія – декор тераріумів у Антверпенському зоопарку. Після першого успіху були замовлення від американського Діснейленда, оформлення престижного французького парку «Центр парк», музею діамантів у Антверпені та багато інших цікавих проєктів. Зараз Олексій до свого міжнародного досвіду додає Україну. Він працює у Тернополі над оформленням майбутнього дендропарку та у нашій програмі над унікальним дизайном київської квартири. Я, коли побачив цю квартиру, одразу в мене прийшла мисль, що чоловік буде в ній жити. Дуже важливо, щоб чоловіку подобалось то, де він живе. Що ж, я вам готовий представити нашого сьогоднішнього дизайнера. Це той самий Олексій Степанов. Олексій, тобі доброго ранку. Добрий день. У нас сьогодні тема український інтер'єр, український сучасний інтер'єр. Що будемо починати і від чого будемо відштовхуватись? Після длительного путешествия по Америці і Європі, яке длилось около 12 років, вернувшись на Україну, я знайшов рідну країну повної речей, які мене дуже сильно вдохновляють. І я хотів тепер передати просто в нашому інтер'єрі сучасному все вот эти вот техники, которые я изучил в Европе и в Америке, и показать Украину другими глазами, более современными. Угу. Від чого ми будемо відштовхуватись в нашому інтер'єрі? Що у нас буде сьогодні основою всіх основ? Основой нашего интерьера будет дерево. И дерево для меня является переносчиком тысячелетней информации. Это дерево мы исполним из специального бетона, который я сам придумал, и он очень сильно
похож. І навіть іноді мені виходить передати краще дерево, ніж воно само по собі є. Це, наскільки я розумію, десь щось у нас схоже має вийти в нашому інтер'єрі. Совершенно вірно. Так, скажи, а загалом наш інтер'єр, як ми його будемо насичувати? Все остальное буде повна імпровізація. І я хотів би пригласити вас в це увлекательне путешествие. За задумом дизайнера, невдовзі в інтер'єрі кімнати з'являться справжні архітектурні шедеври, які Олексій зробить власноруч. Але щоб нічого не відволікало нашого митця від створення потрібного настрою у нашій кімнаті, нам потрібно звільнити приміщення від усього зайвого, а точніше від балки на стелі, яка порушує гармонію на об'єкті. За допомогою перфоратора цей процес значно пришвидшується. Ну що ж, нам більше нічого не заважає, можемо приступати до роботи. Сьогодні у нас цікавий інтер'єр тим, що у нас відбувається повна імпровізація. Зараз ми будемо робити імпровізацію з деревом. Як саме знає наш дизайнер Олексій Степанов. Олексій, я знаю, що всіх секретів ти нам не відкриєш, тому що є професійні якісь таємниці, але все ж таки скажи, яким чином тут у нас з'явиться оце величезне дерево, яке було в тебе намальоване? За счет вот этих вот труб, які ви бачите перед вами, я надаю їм інтересну пластику. Це немаловажно. Дуже важливо придати дереву, как и любой скульптуре, красивую пластику. Тобто, наскільки я розумію, із оцієї такої труби ми зробимо скелет цього самого дерева. Це совершенно верно. Таким чином буде відбуватися. Совершенно верно, да. Ми можемо зробити її скелет і тут же посмотрети, тут же что-то изменить, если нам не нравится. Тобто, у нас получается идёт как игра со скульптурой. Так, скажи, будь ласка, яким чином далі ми будемо створювати поверхню та саму структуру і фактуру дерева? Хорошо, після того, як буде зроблена структура із труби, ми покриваємо її спеціальною сіткою, на яку накладається спеціальний бетон, бетон Степанова. Тобто це авторський рецепт? Абсолютно. Ну що ж, я думаю, що зараз варто подивитись, як, власне кажучи, та людина, яка неодноразово створювала феєричні скульптури по Європі, зараз створить таку ж скульптуру у нас в Україні, в українській оселі. Олексій, будь ласка. Як ви бачите, каркас дерева готовий. Що далі з ним буде відбуватись, знову ж таки, Олексій нам і розкаже. Олексій, що далі ми робимо? Так, тепер вступає в ход бетон Степанов. Дивлюсь, що незвичайний розчин. Тут є дуже багато інгредієнтів, які зроблять вот цю структуру більш крепкою. Це перший слой, який буде ще потім додатися другий і, може бути, навіть третій. Може у когось виникнути питання, от бетон така річ досить таки важка, а у нас конструкція не маленька. Наскільки вона буде важкою, наскільки тут буде вона давити на цю стіну? Ну, звісно, потрібно це все продумати, звісно, тому у нас вже відроблена система, все розчитано. Я думаю, що навіть це дерево укріпить кімнату. Ага, тобто стане додатковою балкою, яка буде нести оцю от балку і утримувати взагалі верхній поверх. Я можу побудувати дім із цього бетону. Наше дерево вже схоже на якусь структуру, але воно більше схоже на бетонне дерево. Олексій, як ми його будемо далі доводити до ладу? А тепер починається найцікавіший процес, другий, третій слой, що я вам зараз і продемонструю. Потрібно покрити поверхність моїм бетоном. Угу. Тобто це вже більш легка якась структура, якась пластична. Да. Вона трохи усовершенствована. От, ми покриваємо таким образом все дерево.
подготовим его к тому, чтобы уже начать процесс именно скульптуры, лепки, который требует, конечно, большого опыта наблюдения за деревьями и знания вот этих вот всех элементов скульптурных. Скажи, а будь-яка людина може стати скульптором, наприклад, намішати там цементу, піску і почати щось ліпити? Каждый человек может быть скульптором, но для этого, конечно, требуется образование, а самое главное, многие годы наблюдения за природой, за анатомией, за всем, потому что это тоже анатомия, это тоже каждое дерево имеет какую-то логику и какой-то хаос в той же шкурі, в той же кожурі, в той же... Так що це дуже цікавий процес. Тобто, наскільки я зрозумів, що кожен має йти до того ідеалу, яким був Леонардо да Вінчі, так? Спеціалістом в різноманітних напрямках, спостерігачем, і потім все це втілювати в скульптурі або ж малюнці. Совершенно верно. Нічого просто так не дається. Давніми традиціями хати в Україні мали два типи конструкції стін – зрубний і каркасний. Згодом зрубні домівки стали символом добробуту, адже якісне дерево було досить дорогим, а ось каркасне житло міг дозволити собі кожен. У нашому проєкті ми теж віддаємо перевагу каркасній конструкції. Проте застосовуємо її не для створення стін, а для стелі, на якій майстри квадратного метра кріплять профілі під майбутню конструкцію зіпсокартону. У північних областях України каркас хати найчастіше заповнювали деревом та частково глинособою, а от у південній – плетінням. Каркас вертикально заплітали хмизом, лозою, очеретом, а далі з обох боків обмазували товстим шаром глинособи. Саме тому ці хати і називали мазанками. А от у нашому випадку ми користуємось сучасними технологіями. Обшиваємо наш каркас гіпсокартоном. Ну що ж, основа нашого інтер'єру дерева вже набуло певної форми, і ми з вами можемо перейти до бетонних стін. Олексій, знову ж таки, звертаюсь до вас як до спеціаліста, тому що розумію, у нас сьогодні твориться симфонія, справжня музика в даному інтер'єрі. Як отут напишемо партитуру? Хорошо. Якщо ви заметили, ми все робимо руками. Так. Я би хотів акцентувати те, що все, що зроблено руками, дуже сильно відрізняється від того, що зроблено машиною. Наше підсознання це завжди відчуває, коли ми особливо заходимо в інтер'єр і бачимо, що все було зроблено руками. На цьому місці ми зробимо щось подібне, що наші предки робили в своє час – мазанку. Вот. Естественно, она не будет точно такая, как в то время. Она будет адаптирована под наш декор. Сейчас на ваших глазах я буду творить это своими руками. Теперь уточнение для наших глядачів. Насколько я понимаю, спочатку мы берем оцей твой бетон, специальный бетон Степанова. Я думаю, что потрібно робити торгову марку. Да. Но стены у нас сухие, он не будет у нас чіплятись, да, до стены. Совершенно верно. Технологии до стены, как мы ее прилипим? Нужно смочить стену. Ага. Тобто це нібито ґрунтування? Да. Водою, звичайно. Да. Тепер сцепка буде намного краще. Можете спробувати самі. Ага, тобто зараз я приєднаюсь до команди... Можна я допомогу вам? ...українського бельгійця Степанова. Олексій, кажи, як мазанка робили? Можна так. Так? Да. Далі рукою. А можна так. А можна так. Ага, отак. Справжня мазанка в програмі «Квадратний метр». Я думаю, якщо таку мазанку ми створимо, то замажемо всім. Будь ласка, Олексій, вам і творити. Прекрасно, спасибо. Thank you.
правобережних районах України дах хати покривали переважно соломою, зв'язаною снопи, а в лівобережних – розстеленою соломою. А от ми у своїй сучасній українській квартирі покриваємо дах нашої кімнати шпалерами – солом'яним малюнком. Як бачимо, ця імітація створює необхідний настрій та чудово підтримує обраний нами український стиль помешкання. Давнину стеля в українській хаті в залежності від регіону мала різноманітний вигляд. Наприклад, можна було на заході побачити трикутник, на сході – трапецію, а в центральній Україні побачити рівну стелю всередину зашиту різноманітним настилом на сволоки. В нашій сьогоднішній програмі ми пропонуємо вам сучасний метод – ПВХ-плівку. Що маю на увазі? Дивіться далі нашу програму. В сивій давнині оселя в Україні, як правило, була однокамерною і опалювалася по-чорному. Дим з печі виходив безпосередньо в помешкання. Це зумовлювалося кількома причинами. В такий спосіб краще зберігалося тепло та проводилася своєрідна дезінфекція помешкання. А от наші партнери з компанії «Деміллуне» працюють, так би мовити, по-білому. Адже диму від їх теплової гармати немає. Тепла вдосталь та ще й стеля виходить світлою та чистою. Екологічні матеріали, високі технології і, звичайно, майстерність – це запорука успіху нашої програми. На перший погляд це звичайна солома, але я вам скажу, це не так. Це найкращий будівельний матеріал для побудови будинків. Мій дід навчив мене робити справжні блоки з глини та соломи. Уявіть собі, після Великої Вітчизняної війни майже половину всіх сіл України відбудовували за допомогою цього матеріалу. Що робили? Перемішували солому з глиною, заправляли цю суміш у форми, потім 3 дні чекали і отримували будівельний матеріал. Глиняну цеглу, з якої будували хати в Україні. Зараз в програмі «Квадратний метр» ми вам покажемо, як створити власноруч таке чудо. Для того, щоб зробити справжню українську цеглину, як це робили наші предки, нам знадобиться глина, яку ми замочили, форма. Дивіться, її можна зробити з будь-яких дошок. Бачите, все залежить від того, що ви хочете отримати в результаті. Ну, ми отримаємо ось таку цеглину. Форма обов'язково має бути без дна, для того, щоб коли ми затрамбуємо все цеглиною, можна було добре її зняти. Наша солома, яку ми збирали на полі, ну і трішечки піску, якого ми набрали на річці. Ну, перш за все це буде замішуватись ногами, тому я розуюсь. З вашого дозволу. Власне кажучи, це як маска. Ну, спочатку будемо замішувати глину. Раніше це робили конями, потім в радянські часи використовувались трактори, ну а в сиву давнину все це можна було робити ногами. Як зараз це ми з вами робимо? Додамо трішечки піску руками і кинемо нашу солому. Замість соломи, до речі, можна використовувати звичайну тирсу. Добряче маємо все розмішати, то щоб була однорідна маса. Крім того, що це корисно, це ще й приємно, ніби масаж для ніг. І тепер, коли ми отримали класний, я б сказав би, заміс, ми його можемо заряджати у нашу форму. Так. Коли робили це, наприклад, мої діди, вони використовували велику кількість форм, робили величезну кількість замісу, для того, щоб можна все це було робити в великих масштабах. Тому що будинок будувати, це самі знаєте, справа складна. До речі, така методика використовується і зараз в деяких селах України. І якщо хтось з вас бував в Єгипті, то багато хат там також побудовано з такого матеріалу. Ну, не знаю, чи українці ділились досвідом, чи єгиптяни з нами, але так чи інакше там готують таку цеглу. Підтрамбовуємо. Зараз спробуємо зробити так, щоб цеглина стояла на сонці. І так. Ось таку форму мала цеглина з глини, з якою потім будували справжні українські хати. Ну, я думаю, що в нашій програмі ми не будемо використовувати такий матеріал, а повернемось вже до сучасних технологій. До речі, варто подивитися, що відбувається зараз в нашій програмі.
За дизайнерським задумом, наша кімната буде розділена на дві відповідні функціональні зони. Щоб візуально відділити їх, ми використаємо різні фактури та матеріали. Наприклад, саме зараз одну з зон ми відділяємо за допомогою світлої керамічної плитки. Укладається вона доволі легко. Вам достатньо купити спеціальну клеєву суміш та не забути про зубчастий шпатель. За його допомогою ми забезпечимо надійне приклеювання плитки до поверхні підлоги. У нашому сьогоднішньому дизайні підлога повинна мати по-справжньому шикарний вигляд. Саме тому з питанням вибору покриття для підлоги ми звернулися до компанії Target. В колекції Salsa ми знайшли відмінну паркетну дошку. Це дизайн Ясень Натур. На підлозі він матиме чудовий вигляд і, крім того, завдяки замковому з'єднанню тілок, дошка дуже легко укладається. До того ж, компанія Target дає 30-річну гарантію на свій паркет. Ексклюзивність нашого дизайну полягає в тому, що кожен елемент у цій кімнаті унікальний. Звичайно, саме такого ефекту ми і намагалися досягти. Тому й до вибору покриття до підлоги теж підійшли дуже виважено. Наш вибір – паркетна дошка компанії Target з колекції Salsa дизайну Ясень Натур. Перша її перевага – це надзвичайно швидкий спосіб укладання завдяки замковій системі з'єднання тілок. Вам не потрібно прикладати надзусиль, щоб з'єднати планки. Достатньо лише легкого руху, і вони міцно з'єднані. По-друге, паркетна дошка – це дуже міцний і красивий матеріал, який у нашому інтер'єрі матиме дійсно шикарний вигляд. І останнє, по щойно укладеній підлозі можна одразу ходити. Взагалі, вибір саме цієї компанії нашим європейським дизайнерам не є випадковим. Адже компанія Target веде свою історію з 1886 року. Саме тоді, більше ніж 120 років тому, у Швеції вона почала виготовляти паркет. Крім того, трьохшарова конструкція паркетної дошки, яка зараз є золотим стандартом та якою вже користується майже увесь світ, була вигадана саме компанією Target більше ніж 60 років тому. Як бачимо, на багаторічний досвід наших партнерів можна сміливо покластися. До того ж, вони єдині серед виробників паркетної дошки надають гарантію на свій надміцний лаковий шар 15 років і найтривалішу гарантію виробника на продукцію 30 років. Ну що ж, цей етап завершено, можемо рухатися далі. А чи знаєте ви, що наші пращури правильно будували свої хати? Ну, тобто на правильному місці. Вони обирали ділянку так. Те місце, де мав бути город, мало виходити до озера або річки. Хата стояла на пахорбі. І найголовніше, на ділянці, де будувалася хата, не мало рости жодного деревця. Тому що тоді земля вважалася чистою, і хата, яка побудована на такій землі, мала принести господарю благополуччя. Я думаю, що тепер ви будете будувати свої хати правильно. Повертаємось до квартири. За кілька секунд у кімнаті з'являється і кухонне меблювання, і невеличка шафа, у якій господар зможе розмістити необхідні дрібниці та одяг. Наша кімната поступово набуває закінченого вигляду. Кожна деталь в ній продумана наперед і має своє чітке призначення. Текстильне оформлення кімнати не виняток. Завдяки нашим постійним партнерам з мережі магазинів «Штори покриттів для підлоги «Твоя кімната» ми підібрали справжній природний антураж, який чудово відповідає стилю нашої кімнати. Ніжні бежеві кольори текстилю стають прекрасним доповненням, польотом дизайнерської думки. Ми змішуємо стилі інтуїтивно, не замислюючись про них. Саме тому й отримуємо такий природний результат. Справжнє ліжко для селян було недозволеною розкішю. А от у нашій програмі гарне ліжко – це норма, тим паче, що нашому герою необхідно десь відпочивати і дивитися телевізор. Саме тому за допомогою спеціалістів салону «Радні стіни» ми потурбувалися про якісний розкладний диван-ліжко «Лагуна» з механізмом «Єврокнижка». В зібраному вигляді диван не займає багато місця. Він компактний і стильний. А ось вночі, завдяки тому, що у дивані немає підлокітників, наш герой отримає велике та зручне спальне місце. Ну що ж, цей етап завершено. Поїхали далі. Наш дизайнер упевнений, підсвітка – це 80% успіху. Особливо, коли ми працюємо в стилі екологічного інтер'єру, який максимально наближає нас до природи. Саме тому ми звернулися по допомогу до наших партнерів, фахівців з природного освітлення салону-магазину «Брілі», які і підібрали такі таємничі, повні несподіванок підсвітку і освітлення, що створюють у кімнаті необхідний настрій.
Внутрішнє оздоблення хати по всій території України було доволі схожим. Хоча, звичайно, у кожній місцевості у внутрішньому оздобленні відбувалися як національні, так і регіонально-етнічні риси життя українців. Кожна хата являла собою завершений витвір мистецтва, побудований за законами краси та досконалості. Внутрішня площа хати поділялася на робочу, обрядову і побутову. Робоча площа – це піч та мисник, обрядова – стіл на покуті, побутова – це лава, скриня, колиска та ослони. Дім вважався житлом лише з того часу, коли у печі спалахував вогонь. Вогнище було символом непорушності сім'ї, його збірним пунктом і святинею. Тож не дивно, що саме у печі за повір'ям жив цвіркун – дух предків. І саме тому у хаті не можна було матюкатися. Хоча у цій кімнаті печі й немає, проте без сумніву інтер'єр кімнати є унікальним та дуже затишним. Тож сподіваємося, що цвіркун нашого героя знайде тут собі достойне місце. Новосілля у старі часи починалося з того, що за день до того, як господарі заходили у нову оселю, вони залишали на ніч у хаті кота або півня. Це робилося задля того, щоб відігнати нечисту силу. За традицією, на новосілля в Україні обов'язково спочатку співали обрядових пісень. І тільки потім – звичайних. Також проводили обряди освячення житла, обкурення його ладаном та смирною. Але зараз ці традиції майже забуті. Всі чомусь почали ставити сигналізацію. Проте не будемо про сумне. Давайте краще ще раз згадаємо всі аспекти нашого сьогоднішнього ремонтного перетворення. Над кімнатою нашого героя працював відомий європейський дизайнер Олексій Степанов. На початку програми він наголосив, що все почнеться з дерева. Інтер'єр виросте з нього спонтанно та інтуїтивно. Уся кімната немовби народиться протягом нашого ремонтного перетворення. Саме так і трапилося. Поступово, невпинно наша кімната набувала певних ефектних рис. На стелі у нас з'явилося дерево з унікального цементу, а от гілки просто вириваються з стін. Вхідна зона у нас відділена за допомогою фактури стелі, стін і, звичайно, підлоги. Як бачимо, тут у нас створена зручна кухонна зона. Передбачене місце для зберігання речей та збережена давня українська традиція. Стеля у нас імітує солом'яний дах української хати. Особливої уваги заслуговує і підсвітка у кімнаті. Напівтони, таємниця, заховане освітлення і незабутній майстер-клас із стовбуром дерева. У цій кімнаті кожна деталь прорахована заздалегідь і кожна річ створена своїми руками. Ми відтворили сучасну українську хату, створили екологічний, чистий і охайний інтер'єр для нас.